як можна за 3 удари вбити чоловіка? Ото в лагері були мішки. Ну, мишка, там, червоні такі були, там не було. У них не було. Оце знімали і сюди наливали. Баланду їли оце все от, отсюди, всі шапки. Ну, і тут же були, тут було 3, по-моєму, польських офіцера. А то в основному були совєтські офіцери, тут сиділи. І от Юсупов, українець, українець, українців. Тобто фамілія, він сам українець і фамілія українців. Це він другий, і там я вже позабував фамілії. Вони от виходили, отак от обралися от у кружочок отак от. І танцювали, вроді вони грилися. І тут оце якраз готували це повстання. Востаннє. Отам пулеметна вишка. Отут пулеметна вишка. Отут пулеметна вишка. І от там на углу. Це було все в пулеметній вишці стояло. І от в ніч з 2 на 3 февраля 45-го року. Оце ж тут, от он де він тут підставив. Отам, от воно, от от там блок був, от стояв. Дерев'яний блок. Хлопці, давайте обміняємося адресами. Може, хто станеться живий, то розкаже нам, що ми не в плену, а і тут будемо дратися з фашистами. Розкажіть, як ми погибали. І от вночі якраз підгадали, де я вчора недавно розповідав там некоторим великим людям, що секунда важна. Ну я ж тоді не знав, ніхто не знав всіх подробностей. Розчитали, щоб за 5-6 хвилин почати повстання. Почому через 5-6 хвилин? Бо 12 годин ночі, коли йде зміна. Опоздаєш, буде 2 зміни зразу. Тобто вдвічі охорони більше. Так? Раніше почнеш. Теж вони на цьому, а тут вже під 12 вони чекають. Ну це я так думаю, що вони вже чекають, що ось-ось вже спати хочеться. І отут крик. За Родину! Вперед! І ото вікна вискакували в двері, а ось ці стойки, вже три нари стояли такі, трьохстойки, ці 3 стойки повиламували зарані. І з цих щаблів поробили це перепляття, щоб як драбина, як лестниця. І ото вискакували, і перші кинулися. Ну, перші одразу на проволоки погибли, тому що током вбило. Ну, сток, світ в лагері потух. О, тут почалась стрільба. Капітан українців оцей зняв огнетушитель і ото збив оту першу вишку, забив його дим і захватив пулемет. І відтіляв цих почав косити. І оця маса там 500. 563, мабуть, чоловіка було. В лагері осталося, і ніхто й не подумає, що ж це таке. Як потім, після всього цього, як есесовці зайшли сюди, там на нарах сиділо 10 чи 12 голих людей. А чого? І ніхто не догадається. Щоб нічого не сховали, може, там водять? Бо вони зняли оцю одежу свою і віддали тим, хто мог біжати, а вони не могли біжати. Вони вже не годні були ходити навіть, так? Як ізоляцію. І от вони й кинулися. І тут була об'явлена тривога, що біжали бандити страшні з лагеря, що Гітлер-Юген там.
охотники, поліція, міліція, пожарники, всі кинулись. Був, і був приказ там такий, щоб не брати ні ще. Де поймали, там і вбивали. І охотники бігали, як за зайцями. І от, спасибі, австрійці создали цей фільм, називається «Охота на зайців». В Ютубі, ну, хто має телевізор, той тут телевізор, комп'ютер, може подивитися, там фільм зняли, а німка написала роман, бо такого ніколи не було, щоб голодні, босі, голі, зимою люди почали повстання і, ну, 9-11 чоловік не досчиталися. Всіх переловили, перебили. 11 не досчиталися. Ну, 9 знайшлося. І 80... Коли Сталін умер? 53-м? 53-м. Ну, так. Да. Значить, через 3 роки це було. От. В Харкові зібралося з'їзд бувших в'язнів фашистських концтаборів всього Радянського Союзу. І от там потім вийшли на сцену ми, харків'яни, і, значить, та актриса, яка була, каже, от я ніколи цього не забуду, каже, от десь стоїть председатель Харківської організації борців антифашистського опору Ісилєвич. Альперин, а це от стоїть його замісник Маліцький Федорович по прозвищу Майор. І тут вискакує українців, біжить до мене, потім вискакує Болотов Женя. А ми думали, що тебе вже давно в живих нема. Це була зустріч, як не знаю, що. Я тоді питаю у українців, а як же ти остався живий з цих 9? І от розповідає він таку історію. Ну це, люди можуть слухати, сказати, це сказка, такого, ну і це не може. Каже, ми біжали, оце тут, там десь, о, там ліски були якісь були, вони біжали до лісу, до цього. О, а ешесовські вже наганяли їх там, да. І от там троє чоловік осталося, оті, що захватили автомати. І говорить, біжіть, хлопці, далі, ми задержимо. Ну, вони залишилися, відстрілювалися, ну, їх вбили, звісно. А я, кажу, добіжав до якогось там двору, дивлюся, сарай якийсь, я туди в сарай, дивлюся, ну, горіще, ну, і я туди заліз на горіще. Заліз і дишу. І в мене очі повилазили. Вилазить із соломи есесовець з автоматом. Я кажу, я думаю, ну, це мені вже сниться, чи я вже з ума зійшов. А він до мене каже, «Дуїс Гіфлінг?» Ну, що я? Я? Да? Хом? Есен, волен? Кушать хочеш? Конечно, хочу. Даю йому там хліба кусок, сало, каже, дає мені, а Тринькін, ой, Тринькін, налив мені. У мене в голові, каже, закрутилося. Думаю, та що ж таке, що ж це таке? А оказалося, це син отих, хто там жив, він дезертирував із цих із цих військ і там теж ховався. І от вони вдвох дождалися приходу Червоної армії. От. І, безусловно, цих сім'ю нагородили тоді, і все таке. А ми оце зустрілися з ним, а ще другий мені розказує, мій друг Болотов Женя, той на год менше за мене, каже, я теж біжав і там, ну, знаєте, як коровник чи скотник, так там корови, значить, були у хазяїна. Я забіжав туди, і
куди я забіжав, во-первых, їсти хочеться, а корови там щось жують, а їм щось дали не сіно. І я від телят, від коров. Я думаю, хоч наїмся перед смертю. Чую, кажуть, Маруся, ти ото сиро подоїла? Чую українську мову. А то були українські дівчата, які були умні і робили там у цього фермера. Да? Я вийшов, вони зразу так от мене страшилися. А тоді я кажу, та, дівчата, я українець, я кажу, з Кременчуга. Ну, я що, ну він мало, такий хлопчик був. Худенький, коні, худенький, худі всі були. Ну він ще й маленький був. А там Катерина, так ж Катерина, з якою я тоді і женився на неї, каже, підожди, дівчат, давайте йому переділимо в дівчачі. Та й переділи його в дівчачі, косинку йому нав'язали на голову. І він там в цьому гурті там і крутився. А хазяїна яка, роблять, ну і хай роблять. І теж отак дождався. Ну отак, а остальних я не знаю, як, хто дожив, куди. А тих, і отам, забув, тут недалеко є якесь містечко, там пам'ятник зроблений із так із кам'яний такий пам'ятник, і там на цьому пам'ятнику чорточка, чорточка, чотири чорточки і зачеркнуто. Чотири чорточки і зачеркнуто. Це отам було так, тут костьол стояв, а напротив школа була там. Винесли відтіля доску, тоді як ловили їх. Тут доска стояла, і от як поймали одного заключеного, тут його рубали і чорточку ставили, чорточку ставили, і чорточку. Чотири чорточки зачеркнули, зачеркнули. І останні чорточки не зачеркнуті, не піймали. 11 чоловік не досчитався. Оце героїчний той 20-й блок. Але ж оті, що осталися в живих, у яких оце австріяки зробили фільм, німка роман написала, а наші вважали їх зрадниками. І нелегко їм було і тоді після цього визволення. Так що ми от зараз визволилася Україна, самостійна Україна. Ні в одній республіці такої демократії немає, як у нас на Україні. А от таке з нашою Україною уп'ять роблять. Оп'ять я оце трошки глухий, не того от старості, бо я воюю і зараз захищаю Україну, от там, на Донбасі, своїми хлопцями. Свої годи, я до них їжджу, все время піддержую. Охороняйте, хлопці, нашу славну Україну, щоб сюди ніякий ворог не зайшов. Ми нікого не хочемо поганого зробити, нікому. Та не лізьте ви ж до нас. Робіть у себе вдома, що ваш мало міста отам, аж до самого Тихого океану. Там робіть. На що ви лізете до нас, в Україну? Ми саме тут розберемось. Мені, я зустрічався з нашим президентом, він ще до сих пор ще президент наш, поки це новий, казав, і вам кажу, не любіть президентів, не любіть правительство, любіть свою рідну Україну. І все. Не від них залежить свобода, від нас самих залежить. Будемо держати в своїх руках, то й одержимо цю свободу. А нам ніхто не дасть, якщо ми самі її не будемо держати. Ну, поки що держимо, і наша Україна свободна. Слава Україні! Героям слава! Все, дякую. Дякую вам. Завдяки таким, як ви, ми тримаємо її. Завдяки таким, як ви, ми тримаємо. Ось там давайте відносимо. Да, давайте. Ось там посередині, там.
Ближче, как будет. А?